Новини на Суспільному. Волиню. Студія Оксана Кот. Вітаю. Сьогодні у випуску розповімо, чому працівниками Волинської психлікарні не отримують заробітної плати. Покажемо, чи дотримуються карантинних норм відпочивальники на озері Світязь. Та скільки потрібно грошей на добудову 10-ї шахти. Далі докладніше. Півтора місяця працівники Волинської психлікарні не отримують заробітної плати. Грошей не вистачає на медикаменти і на харчування пацієнтів. Про це розповіла директорка лікарні Людмила Юрко. Сьогодні у медичному закладі зібрали збори трудового колективу, каже медичка, аби обговорити ситуацію, що склалася. У результаті направили лист звернення з приводу фінансування медзакладу до Управління охорони здоров'я та Волинської обласної ради, розповіла директорка. Після зборів з медичними працівниками, керівницею закладу, представниками обласного управління охорони здоров'я спілкувалася Олена Собець. Ніна Здрок 20 років працює прибиральницею у Волинській обласній психіатричній лікарні. Каже, затримок із виплатою заробленого не пригадує. А зарплати немає, не знаю, чого не так психлікарні геть. А що ж от подумати, а що буде, якщо хворих їх не лікувати, куди їх подіти, стільки хворих? Я як прийшла перший рік, ще 2000 був рік, то стільки хворих не було, як зараз хворих поступає. Дуже багато. 38 років тут працює дитячим лікарем-психіатром Віталій Вдовученко. Розповідає, кілька днів тому отримав зарплату за червень. А як бути з дітьми, а як дітей відправляти до школи? Тому що якщо двоє працюючих, а заробітну плату за червень виплатили тільки от буквально в середу, в четвер. Сьогодні маємо 17 серпня, ми не маємо заробітної плати за липень і не маємо авансу за серпень. Хоча раніше ми отримували регулярно ці всі зароблені нами кошти по перших і 15-х числах кожного місяця. Масові скорочення плануються, так якби були відправлені працівники відпустки за беззбереження заробітної плати. Нині у двох психлікарнях Луцькій та Олицькій перебуває 490 пацієнтів. Працює 702 працівники, каже керівниця медустанови Людмила Юрко. З її слів, за два тижні серпня із лікарні розрахувалося шестеро працівників. Розповідає, що сьогодні майже сотня працівників лікарні зібралися на збори трудового колективу. Поступила інформація, що працівники нашої лікарні планували перекривати дорогу міжнародного значення сьогодні саме. Але ми вирішили спочатку обговорити це питання в колективі, оскільки керівниця закладу розповідає, як і з яких джерел здійснюється фінансування у зв'язку із другим етапом медреформи, який розпочався 1 квітня. Це медична субвенція, це Національна служба здоров'я і місцевий бюджет, обласна рада. Оскільки питома вага припадає на Національну службу здоров'я, яка визначила розмір фінансування по статистичній звітності нашої лікарні за 2018 рік. І по цьому вони з нами заключили договір на 9 місяців поточного року на 21 мільйон. Якщо розбити на 9 місяців, це приблизно 2 мільйони 400 щомісячно. Але враховуючи те, що до нашої лікарні з 1 квітня приєднана Олицька психіатрична лікарня, з фактично аналогічною кількістю працівників, дана кількість грошей ділиться уже на дві лікарні. Потреба в фінансуванні щомісячна 5,5 мільйонів. Ми маємо 2 мільйони 400. Звичайно, не вистачає. Крім невчасної виплати зарплати, у медзакладі відсутні гроші на придбання медикаментів та продуктів, каже Людмила Юрко. Медична сестра із дієтичного харчування Людмила Філюк показує меню. У нас сьогодні в меню зранку була каша пшенична, яйце варене, це для атовців. Бо ми атовцям харчуємо не зовсім іншу суму. Нам положено 55 гривень, ми використовуємо 41-42. На даний час ми маємо тільки для загальних хворих, для всіх, в тиждень раз дати рибу. І все. Ну, завтра, наприклад, буде ще яйце. З тих ми, що маємо коштів. Ні м'яса, такого нічого. У нас харчування хворих проходить в основному з запасів минулого року. Ми зробили запаси, і ми мусимо тими ще запасами ділитися з Оликою, бо вони так само не мають чим харчуватися. Тимчасово виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я Волинської ОДА Людмила Тимощук ситуацію прокоментувала так. Кожен заклад наш, він є автоматизований. Тобто вони, підприємства,
Вони самостійні господарі. Вони самі без нас, без обласної ради, укладали контракти з НСЗУ. Вони законтрактували 2 пакети. Це відповідна кількість коштів, відповідно термін лікування довший, як є. Потім приєдналася Улика. Улика взагалі не законтрактована, бо там склалися обставини, що поки вони приєднувалися, вони не зробили ліцензії, наступив карантин. Але це є на відповідальності головного лікаря. В Улиці там тривало лікуючих хворі, там бувають, що і по року, і більше року лежать, а йдуть на 14 днів кошти, щоб ви розуміли це. І така сталася ситуація заборгованості. Поки чекають гроші НСЗУ, якщо кошти не надійдуть, шукатимуть вихід із ситуації на рівні області, каже Людмила Тимощук. Олена Собит, Сергій Данилюк, новини на Суспільному, Луцьк. Завтра на засіданні комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики шукатимуть можливість профінансувати заборгованість місцевого бюджету, розповіла Людмила Тимощук, виконувачка обов'язків керівника обласного управління здоров'я. Продовжуємо випуск інформації про коронавірус. За останню добу на Волині лабораторно підтвердили 63 нових випадки коронавірусної інфекції. Троє волинян померли. Двоє у Луцьку, один у Маневицькому районі, розповіла головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Каже, станом на 17 серпня в області зареєстровано 4707 випадків COVID-19. Нагадаємо, відсьогодні в Україні змінився розподіл міст за карантинними зонами відповідно до ситуації з коронавірусом. На Волині до помаранчевої зони потрапили Луцький та Любешівський райони, до жовтої – міста Луцьк, Володимир-Волинський та Нововолинськ, Горохівський, Іваничівський, Ківерцівський, Маневицький та Ратнівський райони. Цей розподіл діятиме 14 днів. Згідно рекомендацій МОЗ, для жовтої зони обов'язковими залишаються носіння масок у приміщенні і громадському транспорті. Діє заборона на відвідування закладів соціального захисту, в яких перебувають люди похилого віку. У помаранчевій зоні плюс до цього забороняється робота хостелів, туристичних баз, розважальних закладів, ресторанів у нічний час, планові госпіталізації в лікарнях. Продовжуємо тему карантину. 54 протоколи про порушення санітарних норм у закладах, що працюють поблизу Шацьких озер, склали цього літа фахівці районного управління Держпродспоживслужби області. Про це кореспондентам Суспільного розповіла начальниця відділу Шацького райуправління Тетяна Савош. З її слів, штрафні санкції передбачені за недотримання соціальної дистанції та відсутність засобів індивідуального захисту. Середина серпня – вихідний день на озері Світязь. Дмитро, Андрій і Павло компанією кажуть, декілька днів відпочивають поблизу озера. Своїх прізвищ відпочивальники не називають. На карантин тут реально дуже багато. Неочікувано так побачити скільки народу. Як ви якось вберігаєтесь, що тут забуваєш? Та як вберігаєтесь? Забігаєте воду і маєте, оберіг. Не вимагають нічого, спокійно все відносять. Навіть в магазин елементарно зайти, типу, без маски, то ніхто нічого не скаже. Ну, думаю, я бачу, всім все одно на це, на карантин взагалі. Щоб з температурою сюди їхати, це дуже загрожує людині. Людина має сама знати, що це таке. Світязь для літнього відпочинку обрав Віталій. Людей дуже багато, так. Да. Людей багато, ходять, карантину ніякого немає. Хлопець каже, небезпеки у скупченні великої кількості людей для себе особисто не бачить. Тут забувається взагалі про все. Ти собі віддихаєш, ні на що не звертаєш уваги. Дискотека є майже кожен день. Ну, правда, до першої години. У серпні на Волинському озері розпал відпочинкового сезону, каже місцева дівчина Надія. Свого прізвища вона не називає. Разом із подругою дівчина продає солодощі. Бачить, скільки щодня людей засмагає і купається. Найбільше людей на вихідні. Так, трохи менше, і от коли жара. Зараз з серпня починають, типу, з 10-12 чисел приїжджати там кудись. Зараз саме, типу, розгар сезону. Щотижня заклади торгівлі та відпочинку поблизу Шацьких озер перевіряє група з правоохоронців і фахівців Держпродспоживслужби, каже речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. Якщо люди користуються засобами індивідуального захисту, дотримуються дистанції і виконують
вимоги, побажання працівників поліції, то, звичайно, що на таких людей адміністративні матеріали не складаються. Шацький район, там, де озеро Світязь, де відпочивають люди, не належать ні до червоної, ні до помаранчевої зони, тому там також поліцейські відвідують суб'єкти господарювання, спілкуються з людьми, вкотре їм нагадують, щоб дотримувались дистанції, користувалися засобами індивідуального захисту, тому що хвороба нікуди не ділась. Цього літа працівники Держпродспоживслужби склали 54 протоколи про адмінправопорушення щодо недотримання санітарних норм і протиепідемічних вимог. Телефоном розповіла начальниця відділу Шацького райуправління Тетяна Савош. Найбільш часті правопорушення – це, зокрема, невикористання засобів індивідуального захисту, як працівниками, які здійснюють торгівлю, так і безпосередньо відвідувачами тих закладів. Це також недотримання соціальної дистанції. Штрафні санкції невеличкі – від 102 гривень до 450 гривень. Бази відпочинку та заклади торгівлі, що працюють поблизу Шацьких озер, перевірятимуть доти, доки діятимуть карантинні обмеження, каже Тетяна Савош. Світлана Павлова, Оксана Ковальчук, Сергій Поліщук. Новини на Суспільному. Волинь. Повертаємося до теми довгобудів на Волині. У попередніх випусках новин ми розповідали про лікарню за Турцях, яку почали будувати 28 років тому і не завершили, та школу у селі Стубихівка, будівництво якої заморозили. Сьогодні розкажемо про нововолинську шахту номер 10. Мільярд гривень потрібно, аби її добудувати. Це єдина в Україні шахта «Довгобуд», розповів Суспільному Андрій Ткачук, заступник начальника управління економічного розвитку та торгівлі Волинської облдержадміністрації. Електрослюсар шахти номер 10 Роман Юзефович каже, торік відзначили 30-річчя з дня будівництва. Докладніше у відео. Нововолинську шахту номер 10 будують більше 30 років. Останніх три тут усе заморожено, говорить головний інженер Володимир Грібов. Її обслуговує 160 працівників. Серед них до кінця року заплановане скорочення. Телефоном Володимир Грібов розповів, цього року планують скоротити 60 людей. Зайти на територію шахти директор державного підприємства, передпускова дирекція шахти номер 10, Едуард Кукуяшний не дозволив. Коментувати на камеру стан справ на купальні відмовився. З 2009 року у купальні працює Володимир Палихата. Каже, обіцяли на шахті перспективи, тому заочно здобув вищу освіту. Працювали по 8 годин, було 3 зміни. Нагрузка на шахту була, що видавалося шахти 100 вагонів, ну майже 100 вагонів за зміну. Породи. Тобі ж наплив був такий, що ну, я мав надію, що шахта побудується буквально за 2-3 роки. На 10-й шахті працюють люди, які вже навчилися працювати на двох роботах. Саме більше не платили, наскільки мені не зраджує пам'ять, 7 місяців. Шахта занепадає, каже голова територіального комітету профспілки Роман Юзефович. З його слів, перед працівниками нині стоїть завдання відкачувати воду. Будівництво не ведеться. Продовжує, за планом, копальня мала давати більше 900 тисяч тонн вугілля в рік. Планували створити 1500 робочих місць. З розрахунку, якщо 38 тонн, порахуйте, 38 мільйонів по 900 по тонні, ну, я думаю, що при потребі 30 років могла би працювати. Вона зменшила б цей потребу держави закупляти чуже вугілля, а могла б надати своїм працівникам робочі місця. З 2018 року шахта виставлена в реєстрі держмайна на приватизацію. В документах вказано, що рівень її будівельної готовності – 87,6%. Цього року представники з Волині увійшли в координаційний центр із трансформації вугільних регіонів, розповідає заступник начальника управління економічного розвитку та торгівлі облдержадміністрації Андрій Ткачук. Ми неодноразово зверталися до міністерства, до прем'єра, до президента з метою зберегти це стратегічне підприємство і все-таки знайти кошти на те, щоб добудувати. На 2020 рік передбачено фінансування в обсязі 65 мільйонів, які забезпечують утримання комплексів загальношахтного призначення в безаварійному стані. Зараз питання вирішено якби частково, але воно вирішено. Це означає для жителів навколишніх територій, що не буде проблем із затопленням. Як буде наступного року, каже Андрій Ткачук, не прогнозують. Продовжує, за попередніми підрахунками, на добудову шахти потрібно більше мільярда гривень. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.
ще у випуску про таке. Під час навчально-тренувальних зборів з кіокушинка і карате, які відбулися у Чернівецькій області, сформували збірну команду України. До її складу потрапили семеро волинян. І Віктор Попко далі. На цих кадрах навчально-тренувальні збори у Чернівецькій області. Тренер Віктор Лавренюк розповідає, як формували команду. Тренувальні збори відбувалися під керівництвом Шихана Юрія Соколовського, п'ятий дан. Це є національний представник від нашої держави. Він проводить також формування збірної команди України. В цих зборах формувалася збірна команда України, яка буде представляти нашу державу на міжнародних турнірах. Приємно те, що ті дітки і дорослі, які з нами поїхали, показали хороший результат. Андрію Ткачуку 20, тренуватися у Віктора Лавренюка він почав у 5 років. Нині він один із семи волинян, яких відібрали в збірну команди України з кіокушинка і карате. Я буду постійно йти з карате, це стиль життя. Воно в мені виховує і порядок, і порядність в спілкуванні з людьми. Я приймаю участь на чемпіонаті світу та на Європі ще в 17 років по юніорах взяв третє місце, став призером. Але я не збираюся на цьому зупинятися. Я вже перейшов в дорослу збірну, вже 18+, і хочу добитись того самого там і більше. Ну, в мрії стати звичайно чемпіоном Європи чи світу, але до цього треба йти і пахати. Вікторія – наймолодша серед вихованців Віктора Лавренюка, які потрапили до збірної України. Вона змінює людину, робить її більш витривалішою, стриманішою, впевненішою. Руслан Овсіюк потрапив у збірну України з кіокушинка і карате серед ветеранів. Мрію потрапити на чемпіонат Європи, можливо світ, як уже буде дозволяти здоров'я і підготовка. Ну, пашу, кожне тренування стараюсь не пропускати. Віктор Лавренюк розповідає, що його підопічні у складі збірної України будуть брати участь у міжнародних змаганнях. Через пандемію коронавірусу, каже він, поки невідомі точні дати проведення цих змагань. Але вони точно відбудуться 2020 року. Румунія, Угорщина, вже подають заявки Іспанія і Німеччина, які бажають проводити в себе європейські кубки і чемпіонати. Віктор Попко, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. На цьому інформаційний випуск завершено. Дякуємо, що були з Суспільним. На все добре.